різні речі. У нас працює закон про захист персональних даних, то має просто поміняти. А я не захищаю, я просто уточнюю. Це правильно. Тому що готують постанову і людям для чого-то відказують. Ви зараз піднімете руки і уйдете. Ні, все правильно. Ще питання просто об'яснив. Їм просто треба сьогодні подзвонити і сказати, що їм буде. Абсолютно. Ви вважаєте, що не можна приймати? Я вважаю. Я думаю, на голосування. Вирішити, давайте зараз поїздити. Ні, просто воно виноситься на голосування і або набирає, або не набирає. Ні, щоб спробувати сказати кому-то, треба на щось заслати. Ні, я не говорю відказу. У нас все дозволяє, тому ми можемо голосування просто зняти цей вопрос голосування. Вообще, в порядку, ні, в порядку, де ми розглянули, відложили рішення, сроки. Легально повідомляємо, ні, до вас після. Сьогоднішнє голосування, сьогодні просто не делаємо, просто піднімаємо. Перенести розгляд заяв на таке то число і надати час для усунення виявлених недоліків. У Хатінкова закінчується воскресіння. Ну так, давайте на воскресіння. Тоді воскресіння розглядає документи? Ну, а давайте завтра. А у нас срок, ми не можемо допустити таку беду. А ні, я нічого не маю проти, просто... Дзвоніть Хатінкову зараз, чи зміняє зараз направо? Може, то не змінить, успіє. Ну, але не змінить, ви ж можете сидіти і чекати цілий день, поки він не змінить. Тому так от согласен, такий-то момент, треба от... Ну, собратися, ну... Або ви ставте на голосування, як ви хотіли. Так, подождите, причому ти ставте на голосування? Віч, треба розібратися, якщо кого-то ми відказуємо, і кому-то ми щось там, у нас не вправили в документах, ми на щось повинні заспатися конкретно, знаєте, дати якийсь срок. Це має бути аргументовано. Проголосувати легше всього. Ви зараз проголосуєте, підняли руки, а я що буду писати? Час перша, як це? Якщо вони зараз не приймемо, то винувати будемо ми. І не приймемо время на усунення, ми зобов'язані. Я сьогодні нічого по ньому утвердительно или отказательно. У нас есть время вопрос по воскресенье рассмотреть. Окей. Вот и все.